Може казати вже? Чи, да, чи ні? Так, так. Це недовго. Ой, зараз чекайте. Я зараз буду ревіти. А я знаю, чи я готова. Я пишу, будеш готова. Хоча у нас рух називається, я пам'ятаю, нам десь закидували, що як це так, підтримка закарпатських військових, а інше що, вам не захищають? І якось от в такому ключі були такі коментарі, але ми завжди кажемо, що закарпатські, тому що вони просто у нас дислокуються. А хлопці, ми допомагаємо з усієї України, тому у нас система побудована, вже настільки відпрацьовано все, що коли я її заношу, цю заявку бачить і мілітарний склад, і харчовий блок, і медики. Тому вони, якщо от заявка погоджена, вони швиденько все збирають і через десь протягом півгодини все готове, якщо воно є в наявності. Класно, коли приходять люди сюди і запитують, що ми можемо купити, що ми можемо знайти. Тобто наше завдання – їх просто класно скерувати. Це наш військовий склад. Відповідає за нього Роман. Роман сам з Києва. Да? А ще раніше з Луганська. Першого разу у 2014 році я переїхав з Луганська до Києва. Там фактично спочатку почав нове життя. Ну і зараз те ж саме практично. Це військовий склад. Треба приймати товари, обліковувати, обробляти заявки, видавати товари, знімати з обліку. Все дуже просто. Робота на складі. Питають от все буквально, від шкарпеток до броніків, касок. Максим у нас Черкіс, це він по тактиці. Mm-hmm. От він якраз знаходить потрібні речі, розуміється в них глибоко. А для того, щоб зробити хорошу ціну, щоб їх здешевити, щоб ми могли їх закупити, були зрізані у них стропи. Тобто вони були приведені якби в цій частині негідність. І що ми робили? Ми запустили виробництво. Ми прокліпали всіх, зробили, пошили нові стропи. Дівчата з 6-го училища зробили нам нові ободочки для того, щоб пом'якшити. І от тепер це абсолютно повносправний шолом, який захищає не гірше, ніж сучасні шоломи. І люди постійно приносять. Хто речі, хто якесь військове спорядження, яке там був вже. Але це теж згодиться, тому що якщо там хлопці в тероборону, там зовсім нічого немає. Якщо ЗСУ там забезпечують більш-менш військові частини, то тероборона так менше забезпечена і треба більше туди віддавати. Тобто все підходить, абсолютно все. Сюди на ремінь собі кріпиш. І ходиш щасливий, воно тобі не заважає, тобі не треба його ніде скручувати. Коротше, все елементарно, все просто. Окремим нашим напрямком є саме збір тактичних аптечок. Ми отримуємо з різних сторін необхідні складові цих тактичних аптечок, а також швейна фабрика «Парада» шиє нам чохли, і ми в них складаємо ці аптечки. Це ізраїльські бандажі, турнікети, целокс, кровоспинні, це назофарингіальні трубки, тобто це така специфіка, яку у нас в магазинах, на жаль, не купиш. Ось це турнікет фірми КАТ, він один з найкращих на ринку. І взагалі є список тактичних турнікетів, які саме застосовуються, які перевірені і застосовуються нормально за системами НАТО і так далі. Тобто цієї фірми він дуже хороший. В чому хорошість? В тому, що не ламаються всі елементи. Тіше пластикові, так. Турнікети надзвичайно важливі, хоч здається, що тут там дві пряжки, ця наліпка, один це і все. Але насправді в кожному елементі є своя логіка і свої необхідні речі. Зразу розкажу. Люди можуть допомогти нашим пораненим, ті, що зараз
лікуються тут. Це елементарні речі. Це шорти, це шкарпетки, це білизна, це якісь мильнобрильні речі, це елементарно своєю допомогою. Тобто хлопців треба постригти, побрити. Це величезна допомога. Вологі серветки потрібні будуть завжди. Батарейки, ліхтарики потрібні будуть завжди. Гроші потрібні будуть завжди. На минулій моїй зміні прийшов хлопчик 10 років, який назбирав 53 гривні і кинув нас в нашу скриньку. Ми ж не тільки, але це пожертви, це зрозуміло, але рух завжди з 14-го ще побудований таким чином, що ми не жебраємо, ми намагаємося заробляти. Ну от дивіться, заявка на 10 людей. От тут консерви, от тут є сухарі. От сухарі якраз прийшли к нам. От формується замовлення. Різні упаковки є, більше, менше. В залежності від того, на яку кількість людей треба, то ми формуємо із того, щоб приблизно воно було на ту кількість людей, на яку необхідно. Самі розумієте, що в польових умовах хлопцям добре, якщо кипіток зроблять, ту ж мівіну запарять, уже є щось поїсти. Ну і от стараємося таке сюди, щоб була то більш-менш готова їда. Кожного з вас я чекаю з перемогою вдома, тому що мир любою ціною – це не про нас. Будьте сильні! А ми будемо вашими плечима і крилами. Бережіть себе, ми намагаємось допомагати вам тут, в тилу. Тепер ми точно знаємо значення слів «Героям слава». Всім хлопцям, звісно, велика подяка, тому що якби не ці хлопці, які там стоять у нас на передовій, ми б всі були під загарбником. Хлопці, я вам дуже хочу подякувати. Знаєте, що в тилу, тобто у нас, ми робимо все для того, щоб вам було якомога легше. Дякуємо Збройним силам України та віримо в перемогу.